Ну там воно рибом. А, я зараз не йому треба було трипелі ось. Так оце є. Алітаня. Це шкарпетка з волчаром, прям як ти. А це смаковики такі. Опасний ти. А це про? Це мені, вони є. А, ну хай вона. Вау! Все на хвилі. Стривай, давай я. Клас. А це Алісочкин чи один? Днями сьогодні день народження, він ще трохи. Сьогодні іменина. Аліса! Маляночки, дві штучки. О, дякую. Дякую, дякую. Соус, вода на зелень до овочі. Аліса, будеш? Овочі на хвилі. І одна порція репа. Зараз я вам ще його нарубаю. Рубайте. Аліса, дивись, що пані робить. Не боя. Аліса, дивись. Ура! Смачно, коли поготується. Дякуємо, дякуємо велике. Дочечка, вставай, вставай. Ой, Вася, пішли, пішли. Я не можу. Як наче вони тут кожен день гуляють. Аліса? Ой, бачите, будь ласка, а куди ти прийшла? А куди ти прийшла? Ні-ні-ні-ні, це чуже, це чуже. Ура! Дякуємо велике, дякуємо. Дякуємо велике. Малі. Алі. Okay.
На память. Я ку-ку. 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 Алиса. Алиса такая жадинка. Брешно. Хай робот відпочине. І наше вуха також. Аліса. Ну не плач. Ну робот трішки відпочине. Бачиш, що тебе бояться робота. Ніколаса. На, от він каже, не треба робота включати. Це кусільова. Свободу і. Аліса. Дивись, котик побіг за маскою. І ось смішалась. Давай. Та треба зняти. Алісочка, йди сюди. Алісочка. Мама. Хто ти без танців? За пташка така. Ще просить. Можна ще, каже. Аліса, ми заможемо маски працювати. Ходімо в кімнату. В кімнаті будемо це робити. Давай ще. Давай. Давай. Тримайся. Тримайся, тато тебе тримає. Міцно. Все за ніжки. Оп. Ой. Ще раз. Все за процеса маленька. Оп. Кось. Обережно. Давай. Прокашляй. Еще разок. Ой. Спортсменка малесенька. Катаю. Бу-бу! Разок, тато. Ой. Бух. Ой. Що за сміх так? Точечка.
руки тримає. Тримай, тримай ручки, ручки. Опа! Любимий кот. А де ж роб? Ага, а де? Де? Тату. Все. Там скільки так, оце прибрати подалі. А то відчуваю, буде ще разок. Ой, боже ж, спортсменка. Тато вже, тато, тобі кардіонавантаження і силові одночасно. Погоди, дай мне выпить воды еще. Алисочка! Ура! Ура! Аплодуємо, аплодуємо! Алісунечка, поцілуй тата. Ой, хто біжить? Алісочка, іди обійми тата, поцілуй. Покажу, покажу, я покажу. Човниковий біг. Ногами. Ногами? Нама-нама. Щось ти так розбігалась? Ой. Ногами. Аліса, не кричи так голос. Тилитон. Ногами. Ногами. Ой. Не ногами. А я хворію. Ось такі справи.